цей неспокійний час для України та всього світу телеканал «Вінниччина» продовжує розповідати вам про зміни, зумовлені воєнним часом. Аби ви дізнавались перевірену інформацію про те, що відбувається у місті та області, ми цілодобово даємо лише достовірну інформацію на нашій сторінці у Фейсбук та Телеграм-каналі. Сьогодні ж у випуску новин розповідаємо про такі події доби. Новий тренд на патріотичні татуювання. У Вінниці запрацює супутниковий інтернет від Ілона Маска. Надувним човном до Молдови. Невдала спроба втечі. Вінниця отримала 5 терміналів супутникового зв'язку Starlink від Ілона Маска. Обладнання встановлять у важливих структурах міста. Завдяки цьому можна забезпечити безперебійний доступ у разі виникнення проблем з традиційною інтернет-мережею. Starlink планують встановити у міській раді, обласній державній адміністрації, лікарні швидкої медичної допомоги та у територіальній обороні області. Система надає доступ до широкосмугового інтернету у будь-якій точці планети. Неможливо підготуватися до війни, але потрібно докласти зусиль, щоб вберегти своє фізичне та психічне здоров'я і не піддатися паніці. Сила і впевненість – це ті рушії, які проведуть вас до перемоги. Які способи використовують українці, щоб побороти негатив, розповість моя колега Людмила Левченко. Панічні атаки, тривожність, депресії – для багатьох українців сьогодні це симптоми війни, які крок за кроком руйнують здоров'я. Дехто до сучасних реалій не готовий. Сидимо в хаті, бачите, що? Продуктів немає. Немає нічого хорошого. Однак більшість все ж шукають розради, навіть в компанії чотирилапих. Приїхали до родичів у Вінницю, вони нам допомагають. Ми пенсіонери, розслабляємось з собачкою. А хтось робить все можливе, щоб наблизити час перемоги. Навіть далеко, за межами бойових дій. Допомагаю волонтерам і на ЮНГЕСі, на електромережі, в цій теробороні. Різали дрова вчора хлопцям, трохи наробилися, ставили мішки з піском, укріплення робили. Микола – музикант. Щоб люди не падали духом, він вирішив підтримати їх своїми онлайн-концертами та спілкуванням. Не твоя вина, що ти батька свого сина, а твоя біда не вміти бути ним. Такі онлайн-концерти – це ще й можливість для глядачів допомогти нашим Збройним силам коштами. Ви підтримуєте мої особисті стріми. Грубо кажучи, купуєте квиток за ціною, доступну для вас, на мій концерт. А далі я вже обов'язуюсь звітувати перед моїми підписниками, перед моїми друзями про те, куди ці гроші йдуть і скільки цих грошей надійшло. Щоб уникнути стресу та його наслідків, психологи радять вчасно і правильно харчуватися, більше спілкуватися з близькими та дотримуватися інформаційної гігієни. В Харкові, в Києві, спілкуючись з ними, вони в бомбоукриттях досить часто розповідають, що читають, малюють, займають свою увагу чимось, що дає можливість розуму відволіктися від стану переживання тих емоцій, які відчувають тут і тепер. Це і кросворди, і різноманітні головоломки на телефоні, те, що дозволяє розуму відійти від стресу і включитися в якусь іншу діяльність. Не потрібно соромитися, звертатися до психологів, якщо відчуваєте таку потребу. Сьогодні багато фахівців консультують безкоштовно. Телеканал «Вінниччина. Все буде Україна». З третього дня війни група небайдужих вінничан вирішила допомогти людям, які через військові дії змушені були покинути свої домівки та переїхати до Вінниці. Волонтери організували центр гуманітарної допомоги у приміщенні, де колись продавали квіти. Тепер там збирають речі, продукти харчування, медикаменти, плетуть маскувальні сітки. Вся гуманітарна допомога від містян, які щодня приносять до центру все необхідне. Речі та продукти не тільки тимчасово переміщеним особам, що проживають у Вінниці, а й мешканцям міст, які опинились у продовольчій блокаді. Через волонтерів посилки відправляють у гарячі точки.
В нашому центрі на Кремлюка 2 всі гості, я переселенцями їх не називаю, а називаю гостями нашого міста, вони знаходять тут підтримку, ми їх і вдягаємо, і годуємо, і надаємо такі широкого спектра дії медичні препарати. Ну і плюс те, що люди знають, що тут у нас є дитяче харчування, є памперси, і тому ми ще таких самих маленьких наших гостей нашого міста, ми надаємо їм підтримку. У нас в місті Вінниці полиці магазинів переповнені харчами, тому ми вирішили, що ми зараз будемо все акумулювати, всю їжу, продукти, те, що може доїхати до того чи іншого міста, все ж таки збирати, відправляти вантажі саме в ті міста, де люди цього потребують. До нас звернулись волонтери з Чернігова, які відправляли на Західну Україну, наприклад, своїх рідних, і він їде якби додому в зворотньому шляхом, і ми збираємо зараз продукти харчування для чернігівських людей, які там залишились, які потребують цієї їжі і медикаментів. Наприклад, є заявка від Узіна, це місто Узін, чи то СМТ Узін, там є будинок малюка, де 150 діток і 70 з яких до року народження, тобто дітки-сироти, які евакуйовані і привезені в Узін. Допомагаємо всім. Люди, біженці, переселенці приходять, комусь потрібна їжа, комусь потрібні ліки, комусь потрібні гігієнічні засоби, комусь потрібен одяг, тому що ми бачили людей з пустими очима, які приходили, і в них взагалі нічого не було. Вони лишили все своє старе життя там, за лінією фронту. І хлопці приходять, дівчата приходять, і всі намагаються допомогти, внести свій, зробити свій внесок в таку загальну справу. І якщо і буде якийсь у нас, не знаю, логотип, це буде по-любому бджола. Тому що кожен робить свою справу, кожен знайшов собі справу по душі, так я і кажу. Поліція Вінниччини затримала іноземця, який організував незаконний перетин державного кордону українцям призовного віку. Свої послуги 32-річний громадянин Республіки Молдова оцінив у 17 тисяч доларів. Наразі зловмисник перебуває в ізоляторі тримання тримання. Йому загрожує до 9 років позбавлення волі. Батько з сином, які під час війни намагались втекти з України до Молдови, також понесуть відповідальність. На надувному човні чоловіки планували перепливсти річку Дністер. Поліцейські встановили, що 46-річний житель Харківщини і його 18-річний син хотіли покинути територію України у зв'язку із загальною мобілізацією. Триває слідство. У Вінниці ліквідували точки продажу алкоголю. За три доби вилучили понад 900 літрів спиртного, яке продавали, незважаючи на заборону. Про це повідомляють у Вінницькому районному управлінні поліції. На вулиці Привокзальній викрили магазин, де здійснювався продаж алкогольних товарів. Під час документування правопорушення у торгівельному закладі поліцейські вилучили майже 1600 пачок цигарок без акцизних марок. Заборонена для продажу продукція на суму понад 220 тисяч гривень вилучена. Ще два заклади, які здійснювали торгівлю алкоголем, викрито у Вишинському та Тяжилівському мікрорайонах. Також виявили жителя села Агрономічне Вінницького району, який продавав фальсифіковану горілку на розлив. У його будинку вилучено 220 літрів алкоголю невідомого походження і тетрапаках. Усім порушникам загрожує штраф. Державна символіка, квіти та цитати, які стали історією. Все частіше молодь обирає патріотичні тату, аби увіковічнити їх на тілі як пам'ять про свободу та боротьбу українського народу із російськими загарбниками. Продовження історії у нашому сюжеті. Ідентифікація українця – кодове слово «паляниця». Нині його на тілі б'є вінничанка Оксана. Для дівчини татуювання не перше, проте таке особливе, бо патріотичне.
Вишиванка, орнамент і паляниця. Зараз по цьому ми з'ясовуємо, чи це українець, чи ні. Тому я для мене поєдналася якраз і старовина, і сучасна, і дуже актуальна. Тому я вважаю, що вони разом є невід'ємною частиною нашої України. Майстерно чорнильним пензлем вимальовують цитату про російський корабель і Олександрові. Хлопець каже, про татуювання мріяв з дитинства. Герб в такій от символіці, з замаскованим посланням, щоб, так скажемо, якщо доведеться воювати, щоб кожен окупант, коли б ішов повз українського герба, бачив там тільки одне послання. Спочатку була думка чисто браслет без патріотичної символіки, але все-таки вирішив, так скажемо, прикрасити свою руку гербом. Через те, що ця війна, хоч і вона знаходиться, бойові дії далеко від мого дому, ракети долітають, і окупанти знищили один із моїх улюблених міст – це Буча, де живуть мої друзі. Патріотичні татуювання – новий тренд сезону, каже тату-майстер Владислав. Пригадує, схожий сплеск бажаючих мати символічний малюнок на тілі був у 2014 році. Тоді був також такий бум популярності на патріотичні татуювання. Зараз майже кожен другий, хто звертається, пише, майже всі саме з патріотичною тематикою. Хтось символіку, тобто герб, прапор, хтось щось інше, що асоціюється з Україною, це там калина, колосочки, цитатки різні, той самий російський корабель, уривки з віршів відомих Шевченка. У тату-салоні розробили цілу колекцію патріотичних ескізів. В середньому одне татуювання коштує 3 тисячі гривень. З кожного замовлення салон віддає 30% на потреби ЗСУ. Ми допомагаємо нашій армії, точніше, можна сказати, навіть нашим клієнтам, які робили у нас татуювання. Зараз вони знаходяться, скажімо так, на бойових діях. І вони до нас звернулися з проханням про те, що їм потрібен певний перелік речей, починаючи від такого предметів гігієни, закінчуючи навіть тим самим тепловізором. У тату-салоні кажуть, намагаються тримати тил економіки, тому і повернулись до роботи. А ще радіють за змогу підіймати дух українців за допомогою мистецтва. Телеканал Вінниччина. Все буде Україна. Бажаємо усім нам швидкої перемоги. Далі ми продовжуємо інформувати вас про події, що відбуваються у Вінницькій області, на нашій Фейсбук-сторінці та у Телеграм-каналі. Все буде Україна. З вірою у Збройні Сили.